Сквер Небесної Сотні у Києві, який півтора року тому повернули у власність держави, можуть забудувати. Колишній власник ділянки знову подав до суду, щоб повернути її. У справі розбиралася Катерина Сривкова. Нині сквер Небесної Сотні має ось такий вигляд. За часів головування Леоніда Черновецького цю ділянку продали у приватну власність. Тут хотіли звести елітний офісний центр. Цей клаптик землі обгородили парканом і залишили стояти на 7 років. Під час Революції Гідності паркан довкола цього скверу розібрали, щоб звести барикади. Саме тоді з'ясувалося, що тут був суцільний смітник. Нині огорожі тут вже немає, втім сміття так і лишилося. Будівельне та побутове сміття, старі меблі і техніку – все це активісти вивозили тоннами. Втім, без щоденного догляду сквер занепадає. Люди намагалися самотужки підтримувати пам'ятне місце, висадили дерева та побудували дитячий майданчик. А тим часом тривала боротьба у судах. Ми виграли в усіх судах, на всіх рівнях, і Верховний суд України також зафіксував, що ця земельна ділянка була передана з великими порушеннями у власність, і потрібно повернути її у власність держави. Дорожки є. Щоб можна було кожному об'єкту подійти. Ну і на заднім дворі тепліці я придумав фонтан. Волонтери вже взялися розробляти план реконструкції. Долучили і школярів. Вони мають свіжі ідеї, до яких би дорослі навіть не додумалися б ніколи. Ми кожен день туди приходимо і роздивляємося, міряємо всі речі. Ми хочемо додати ще сцену двохповерхову, ми хочемо додати тиху зону та театр. Та замість втілювати ідеї в життя, активісти знову йдуть до суду. Повернути парк у власність держави Верховний суд постановив ще півтора року тому. За цей час ділянці так і не надали офіційного статусу скверу, тож колишній власник вирішив не втрачати можливості. Власник землі побачив, що земля нікому, окрім простих людей, не потрібна, і вирішив знову подати до суду. Нібито неправильно була проведена експертиза щодо встановлення статусу цієї ділянки як особливо цінної ділянки історичної. Поспілкуватися з представниками колишнього власника нам не вдалося. Офіс його фірми у Лондоні. На засідання представники позивача взагалі не з'явилися. Тож суд укотре ухвалив рішення на користь скверу. Суд ухвалив заяву залишити без розгляду. Це означає, що а, сквер залишається в державній власності, б, ще раз сподіваюся, що місто протягом 1,5-2 місяці надасть остаточно статус скверу. Жодних дій по відношенню до забудови, будь-якої забудови скверу місто не допустить. Активісти сподіваються, що колишній власник не стане знову оскаржувати рішення суду, і всі охочі зможуть якнайшвидше облаштувати сквер і перетворити його на затишне місце відпочинку киян. Катерина Сривкова, Олексій Шматов, Василь Синіцин, Денис Швець. Новини телеканал Інтер.